Подивіться на ці шахи. Вони коштують 25 євро. Вони зроблені в Польщі, але з української деревини, з українського лісу-кругляка, і виготовлені вони українськими заробітчанами, які поїхали в Польщу для того, щоб заробити там 300-400 євро на місяць. Бо вдома вони не знайшли роботу. Це ілюстрація всієї економічної політики України, яка побудована на експорті необробленої сировини, на створенні безробіття і потім на набиранні закордонних кредитів для того, щоб якось вижити. Ми з Олегом Ляшком і нашою командою пропонуємо докорінно змінити цю ганебну економічну модель країни, яку підтримує нинішня влада. Саме тому ми вибороли в парламенті 10-річний мораторій на експорт лісу-кругляка з України. І це важливо не тільки для того, щоб зберегти українську екологію, чисте повітря, чисту воду в Україні, не тільки для нинішніх, але й для майбутніх поколінь. Це дуже важливо для того, щоб бути нормальною заможною країною з перспективою розвитку. Судіть самі. Одна тонна лісу кругляка коштує $80. Оці шахи коштують 25 євро. Скільки можна зробити з тонни лісу кругляка таких шахів? Сотню або навіть більше. От і є різниця між бідною сировинною країною, якою, на жаль, сьогодні є Україна, і між заможною і успішною Польщею. Ми віддали туди за безцінь сировину, з якої там зробили готову продукцію, яка коштує в десятки разів дорожче. Бо з кубометру чи з тонни лісу кругляка можна зробити готової продукції на кілька тисяч доларів США. І це, до речі, наочно ілюструє різницю в рівні розвитку економіки Польщі і України. Чому Польща так нас випереджає? Тому що вони спеціалізуються на виробництві готової продукції, а ми, українці, на жаль, досі спеціалізуємось на експорті сировини. При однаковій площі лісів в Україні і в Польщі поляки роблять товарної продукції, дошки, фанери, якихось виробів, паперу і іншої продукції на $28 мільярдів США на рік з власного ліса. Ми, українці, на жаль, робимо лише 2,5 мільярди товарного продукту з нашого лісу, який по площі такий самий є, як польський. Тобто ефективність відрізняється на порядок. От звідси і різниця в рівні добробуту, в рівні зарплат. От звідси і причина, чому українці вимушені руйнувати свої родини, їхати за кордон, заробити 3 копійки для того, щоб вижити. Тому ми не лише запровадили мораторій на експорт лісу-кругляка, ми не лише підняли втричі вивізне мито на експорт металобрухта, що є повною аналогією. Ми домоглися прийняття закону про експортно-кредитне агентство і зараз, найближчим часом, виберемо прийняття в цілому закону «Купуй українське, плати українцям». Цей комплексний підхід дозволить докорінно змінити економічну політику і країна перестане бути сировинним додатком сильних світу цього, а стане заможним і успішним виробником, інноватором і реально економічно незалежною країною, в якій кожен громадянин відчуває перспективу для себе і для власної родини.